Що ж, друзі, ми вам обіцяли, що будемо спілкуватися з нашими гостями. І з нами на зв'язку сьогодні перша наша гостя Олена Усенко, українська співачка. Пані Олено, ми вас вітаємо. Дякуємо, що до нас доєдналися в цей чудовий день. Забув, що сьогодні четвер. Так, я забув, який сьогодні четвер. Дякую, Іванко. Отже, пані Олено, ви представляєте прем'єру треку «Птаха». Хто автор слів музики і як проходила робота над його створенням? І взагалі, хто у саунд-продюсер у вас? Привіт, сьогодні рада бути тут з вами. Я є автором слів та музики «Птаха», саунд-продюсером виступив Слава Шевченко. Ми відзняли офігенний кліп, дуже естетичний, дуже гарний. Він вже є на моєму YouTube-каналі, пісня вже доступна на усіх музичних платформах. Дуже осіння пісня і дійсно дуже старалася, щоб прям передати, тому що восени відлітають якраз птахи, наша взлетіла. От, і дуже хочеться прям, щоб люди вклали якусь свою певну історію життя на цю пісню під час прослуховування, тому що я дійсно вірю, що саме ця пісня може доторкнутися до сердець. Ми знаємо, що є кліп, звісно, ми його вже подивилися на Ютубі, вчора, здається, була, 22-го була прем'єра, якщо я не помиляюся, цього кліпу. А розкажіть, будь ласка, як він створювався, скільки над ним працювали, чи не було якихось складнощів, і чи все пройшло так, як ви планували? Я стала режисером цього кліпу, тому що я написала пісню, і я хотіла прям максимально, щоб вся історія цієї пісні, щоб я змогла її передати слухачу, глядачу. І дуже от були зйомки, пройшли прям класно. Працювала досить маленька, але класна команда людей. Над цим кліпом працювали мої друзі. І дуже прям естетичні кадри вийшли. Був один момент, коли я стояла на дорозі, і треба було знімати під час того, як літають машини. Це був такий дуже цікавий експірієнс, бо я зазвичай такі екстрім-кадри не знімаю, але цього разу якраз так і вийшло, що треба було таке відзняти. Було страшно, але було безпечно, в принципі, я це розуміла, тому кадр ми відзняли, і, в принципі, все було добре. Також в кліпі знімалася танцівниця Ірен Моцар. Я в неї колись займалася Heels, і я її запросила на зйомку, тому що я розуміла, що треба передати образ птахи, що треба це зробити красиво. І я знала, що от вона це зможе зробити. І я сиділа з екранчиком спеціальним для того, щоб дивитися, як режисер, які кадри виходять. І я навіть на момент, коли от вона танцювала, я навіть забула те, що я режисер, і треба спостерігати саме за кадрами, тому що вона наскільки неперевершено просто танцювала, що мені хотілося просто спостерігати за цим, і все. Клас. Пані Олена, а в продовження теми кліпу я постійно і у всіх запитую, скільки було у вас, можливо, варіацій кліпу, скільки підготували, чи були якісь цікаві такі події, які відбувалися на знімальному майданчику, щось таке незвичне, якісь комічні ситуації, було щось з цього такого? Ну, от саме з комічних яких ситуацій, скоріш за все, тому що під час зйомки змінився трошечки план самої зйомки, і це було за ініціативою оператора. Але я як режисер тоді, от саме на знімальному майданчику, я зрозуміла, що окей, все під контролем, ми все встигаємо. Ну, було класно, тому що зібрали якраз команду тих людей, які дійсно горять своєю справою, і мені я дійсно вдячна от якось так долі за те, що от після мого Євробачення, коли я представила Україну, звела мене з такими людьми, що зацікавлені в моєму проєкті, зацікавлені в тому, щоб зробити якісний, класний український матеріал. Тобто можна сказати, що ви повністю задоволені тим результатом, який отримали. Як ви планували, так все і вийшло. Так, тут 100%. От як я планувала, так все й вийшло. І я дійсно дуже щаслива, що от ця пісня, вона стала якоюсь... Це дійсно якийсь особливий реліз для мене, тому що я писала пісню, я режисувала кліп. І це дуже чуттєва пісня, тому що зазвичай я пишу більш такі рокові пісні, а тут така більш лірична, осіння, але дуже душевна пісня. У нас зараз така осінь нас оточує, що от такого і не вистачає, чогось ліричного, осіннього. Мені здається, ваша пісня саме те, що треба. І пісня, і кліп, все виглядає неймовірно і звучить чудово. А мені цікаво дізнатися, ви часто виступаєте на благодійних концертах, чи продовжуєте ви це зараз робити?
Так, продовжую і часто беру участь саме у благодійних концертах, де збираємо кошти для військових. Ось нещодавно був благодійний концерт у республіці, де зібрали приблизно десь 1500 людей. І там я з музикантами, з Нікітою Федором, з Юсуфом якраз презентували цю пісню «Птаха». Була неймовірна реакція людей. Вони, я попросила, щоб люди включили ліхтарики, щоб ми зробили таку класну атмосферу. Ну, змогли запалити, були такі більш там рокові пісні. Роздали жару. І були пісні якраз такі як ліричні. У мене є пісня «Світанок прийде» і презентували «Птаху». І це, ну, це було дуже мило. І це дійсно от, в мені запалило моє серце. Тим паче після концерту мені люди ще почали писати різні класні відгуки в Інстаграмі. Підписались і почали писати: «Боже, ми були на вашому концерті, блін, так класно було, і ця пісня мені прям запам'яталась». І після цього, ну, я дійсно, от, мене це дуже надихає. От. Клас. А скажіть, будь ласка, от ви кажете, що вам люди почали писати гарні коментарі, подобавлялися, а бувають же і такі люди, які пишуть не дуже гарні коментарі, такі хейтери, які збираються і всю свою цю злобу якось у цих словах викидуть. Чи зустрічалися вам такі, чи якось ви з ними боретеся, чи не помічаєте, чи навпаки відповідаєте? Як ви це взагалі всередині переживаєте? Добре переживаю, зустрічаються, звісно, і пишуть якісь такі дуже дивні коментарі, і пишуть, і навіть в очі хтось говорить. Мені навпаки просто я якось дуже з якоюсь такою комічною ситуацією це сприймаю, з комічної сторони, і просто продовжую робити свою справу, тому що просто я розумію, що ці люди, вони витрачають свій час не на свій розвиток, а на те, щоб писати їх погані коментарі, і взагалі я бачу просто, що є тенденція певна на тому самому Євробаченні, хто б не представляв, як ти, коли я представляла, і в інші роки, дуже багато людей пишуть саме погані коментарі, але ну це просто треба сприймати з якоїсь комічної сторони, і слава Богу, що в мене є прекрасні люди поруч, які мені допомагають з цим впорюватись, і цілком я дійсно люблю те, що я роблю, і через те, що я люблю те, що я роблю, то я і сприймаю це якось так, ну воно є, і най буде. А в мене таке запитання, багато говоримо зараз про сцену, про глядачів, про публіку. А чи є у вас якісь особливі ритуали або там традиції перед виходом на сцену? Щось такого є у вас? Є. Я коли от сама виходжу на сцену без музикантів, то перед цим я просто зазвичай заплющую очі, якось так уявляю те, що от я виходжу на сцену, глядач вдячний. І дійсно це працює, тому що якась така впевненість прибавляється, і цілком ти тоді стаєш, тому що ну перед кожним концертом, на якій би я сцені не виступала, там виступала на сценах, де ти 10 тисяч людей або 100 людей, все одно кожного разу я дуже переживаю, і це нормально, тому що я дійсно переживаю, що все вийшло так, як я це хочу. І перед цим просто мені хочеться якось зупинити час, трошки побути собою. А якщо я з музикантами, то ми просто якимись жартами перекидаємось, так, щоб підняти собі настрій, щоб вийти саме прям на такому, прям заряді-заряді. А є якась серед ваших пісень особлива пісня, яку ви завжди будете виконувати на сцені, на будь-якому концерті? Стара, нова, будь-яка, яка для вас є найособливішою, така, яка викликає у вас якісь певні свої емоції і від якої ви ніколи в житті не відмовитесь? Є, і ця пісня називається «Світанок прийде». Я її написала якраз під час початку повномасштабного вторгнення. Взагалі, я її написала, спочатку був вірш, а потім я вже додала і приспіви, і другий куплет написала. І ця пісня, вона просто наскільки для мене є якоюсь надихаючою, і люди дуже на неї так дуже емоційно реагують. Хтось сміється, хтось плаче, хтось просто посміхається, хтось прямо бачить, що вайбує, підспівує слова. От, і ця пісня, вона дійсно просто якось і мене на сцені заряджає, і людей заряджає. І, звісно, коли я стою на сцені, то віддача класна тоді йде від людей. Тому ця пісня є якоюсь такою особливою для мене, я стараюсь. І часто, до речі, організатори, які запрошують, саме її просять виконати, і я прям така, о, цю пісню я точно буду співати. Слухайте, ви самі створюєте слова, самі режисуєте кліпи, все-все-все створюєте майже самостійно. А що для вас найголовніше під час цього процесу? Емоція, текст, можливо, якась ситуація, що саме? Я дуже поважаю артистів, які самі собі можуть писати музику, текста, тому що я розумію те, що це класно, коли пише хтось інший. Є дуже багато класних авторів в Україні. У мене також є в моєму репертуарі деякі пісні, які мені написали. От, але при цьому просто я
я відчуваю якусь певну свою велику частину, коли я вкладаю у свої пісні, і мені це не важко робити. І плюс для мене музика просто є якоюсь певною терапією, і так само, ну, взагалі, усі творчі процеси. Навіть як коли я собі погодилась зрежисувати кліп, це вже другий кліп, який я собі режисую. Я розуміла, що це певна якась терапія, і мені треба вкласти от саме те, що я колись проживала, або в мене були випадки, коли я навіть просто по вулиці йду, чую якісь історії у людей. Ну там сиджу в кафе, так, і якісь історії люди розповідають зі свого життя. Я це слухаю, збираю собі, можливо, там щось нотатки пишу. Звісно, що без імен, звісно, що без там якихось подробиць, але при цьому потім я якось виділяю собі, можливо, навіть пісні пишу по цьому, тому що дуже цікаво навіть проживати не свій якийсь досвід, а те, що люди, і бачити з якоїсь своєї ж все-таки перспективи. Тому якось так. Тепер всі люди будуть вслуховуватися у ваші пісні і шукати, чи про них ця історія, чи ні. Так, а в мене таке запитання часто запитуємо у творчих людей, співаків, з ким з українських зірок вам би хотілося записати там дует, і яке взагалі ваше ставлення до зіркових дуетів? Класне ставлення, і мені дуже подобається, коли артисти роблять якісь певні колаборації, тому що в мене вже були певні колаборації саме на сцені з артистами, з «Безобмежень», з польською співачкою Сарою Джеймс, до речі, яка також представляла Польщу у мій рік дитячого Євробачення. І це неймовірно, тому що коли збираються два артисти, вони вносять якусь свою певну частину у цей творчий процес. І саме з українських артистів мені б дуже хотілося б попрацювати разом з Меловіном, тому що я дуже поважаю його творчість, мені дуже подобаються його пісні. Я, до речі, у день концерту у Республіці, він мені написав перед саундчеком, що гарного чеку. І мені якось тоді так стало приємно, і я прям зарядилася цими його словами. І, до речі, пісня «Птаха», яку ми сьогодні презентуємо, я частково надихнулася на написання цієї пісні якраз під час тривалого такого прослуховування пісні його «Мені не дзвони». І я йому також про це написала, він ще не прочитав, але мені дуже було приємно з ним співпрацювати, тому що мені здається, що ми якось десь схожі у плані творчості, і я дійсно, це була б честь для мене якогось певного роду. І The Hardkiss, я її просто обожнюю. А скажіть, будь ласка, добре, концерти, пісні, записи альбомів, зйомки кліпів – це все є вашим життям, а ви ж знаходите час для відпочинку, для якогось релаксу, можливо, чи взагалі не виділяєте час на це, але якщо виділяєте, то як ви відпочиваєте? І звідки ви потім черпаєте у ці сили, натхнення для того, щоб продовжувати творити далі? У мене був період в житті, коли я прям конкретно кожного дня працювала, писала пісні, їздила на записи, виступи, але це згодом призводить до такого якогось певного вигорання, тому все-таки важливо хоча б один день у тиждень виділяти собі на те, щоб просто побути вдома сама. Для мене найякісніший мій відпочинок – це просто побути вдома сама, просто нічого не робити, лежати, дивитися якісь серіали, таке, тому що, ну, зазвичай просто я завжди в якомусь такому потоці, там в мене ще паралельно навчання, робота, треба все поєднувати. А так то люблю свій дім і люблю повертатися, і люблю просто знаходити собі час на те, щоб поспати, як мінімум. У мене таке запитання. Іванка мене, як завжди, випередила. Вона одразу запитала про сили, натхнення, що ви. А мене завжди цікавить, як артисти, ось коли вони там в якомусь зірковому дуеті, як вони знаходять ось цей конект і як вони, скажімо так, потім доносять людям свою творчість. Адже одна річ, коли ти сам виступаєш, мені здається, і зовсім інша дуетом. Це ж, ну, кардинально різні речі, я так розумію. Тут 100%. І просто дуже важливо, наскільки б артисти не були б різні саме у своїй творчості, щоб вони знаходили конект саме певний як людський. І у своїх якомусь, в принципі, бачення музики, творчої індустрії, шоу-бізнесу, і бачення тому якось кінцевої
цілі, для чого ви робите цей дует. Якщо ціль саме співпадає, то наскільки б не були б там різні саунди, наскільки б там не було б різне взагалі от саме по саунд-продакшену, по написанню пісень, то воно все складеться. Саме головне, щоб артисти просто змогли знайти людський саме конект. От, ну і тоді йде творчість. І готові, щоб були йти на якийсь певний компроміс, щоб зробити щось саме спільне і класне, якось своє трохи оце артистське его трошечки приглушати, але при цьому робити так, щоб його десь було чутно. Ну, складно, але поєднується. Мені цікаво так ось це, знаєш, так приглушати власне его, але щоб його було трішечки чутно. Ну, це можуть так робити творчі люди. Якби це не виходило, ми б не бачили купи класних дуетів зіркових, але ж ми їх бачимо, отже все виходить. А скажіть, будь ласка, стосовно Євробачення, Євробачення 2025, чи збираєтесь ви? Я думала щодо того, щоб подавати свою заявку, тим паче я знаю, що багато з моїх друзів-артистів вже подало свої заявки. І я думала над цим. Я зараз дуже багато пишу саме пісень, я хочу, щоб пісня, з якою я буду подавати свою заявку, щоб це була моя власна авторська пісня. Або, можливо, з кимось співавторство. Але наразі немає такої якоїсь пісні, з якої я прям би відчула, що от це та сама пісня, з якою я хочу подавати свою заявку і пробувати свої сили у національному відборі. Тому пишу далі пісні. І плюс зараз готується така досить масштабна трансформація мого сольного проєкту. Буду переходити у щось масштабніше, цікавіше. І тоді я думаю, що у наступному році, скоріш за все, ми будемо подавати свою заявку. Ну, це дуже круто. І в мене таке запитання. Я постійно цікавлюсь у всіх наших зірок, гостей, які ваші ось подальші творчі плани? Ну, давайте, скажімо, до кінця року там випустити ще одну пісню, може там виступити десь з якимось концертом. Які плани на ось до кінця року? Давайте так. Да, до кінця року зараз будуть плани, вони кожного дня якось доєднуються, якісь певні концерти, якісь певні заходи. От саме по релізам ще планується один дуже кльовий реліз, також пісня, яку я сама написала. Я вже чекаю, не дочекаюсь, тому що скоро ще плануються зйомки відео на цю пісню. І паралельно будуть концерти, паралельно будуть різні заходи, і благодійні, і неблагодійні. Я хочу зараз, маючи таку нагоду, запросити глядачів, щоб переходили до мене у Інстаграм, там в мене зазвичай є всі афіші, всіх заходів, і щоб зустрітися наживо, побачитись, поділитися цією енергетикою, приходьте обов'язково на концерти, дійсно стараємось запалювати, і щоб всі уходили з класними емоціями. Ми будемо дуже чекати на наступні прем'єри, звісно, будемо чекати вас у нашій студії, онлайн, офлайн, як вам буде вже зручно, звичайно. І ми бажаємо вам, щоб всі ваші плани здійснилися. І, звичайно, дуже цікаво, ви так почали розповідати про якийсь проєкт, про щось цікаве. Я так розумію, це ще поки така таємниця, і далі буде більше інформації. Тому із цією інформацією ми також чекаємо вас у гостях. Дуже вам дякую. Дякую. Так, дякуємо за цікаве таке спілкування. Глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з українською співачкою Оленою Усенко, а далі будемо слухати її пісню під назвою «Птаха». Не програє, десь час зцілити рани, звук про.